Вже минула більше половина осені, та стовпчики термометрів опускаються все нижче. Кожен рятується від холоду по-своєму. Хтось вбачає у запоруці здоров'я активний спосіб життя. Одіваюся хорошо, а більше способів нема. Оце все треба за собою дивитися. На даний момент маски носити, одіватися хорошо. Що ще? Спортом. Бігаю, хожу, плаваю. Одіваємося тепліше. Ну, стараємося, це ми просто присіли віддихнути, а так більше, звісно, в движенні бути. Рухаємося. Ходить. І нормально. Нормально, я рухи би сказала. Рухи – це життя. Я би сказала, мені 9-й десяток, дуже навіть комфортно, нормально. Це ще не холод. Також краяни вважають, що запорука здоров'я в будь-яку пору року – це правильне та здорове харчування. Харчуватися нормально, ну, нормально в міру наших способностей. Нормально. Спати, сон. Більше употребляти цибулі, чеснока. Не то, щоб більше, а кожного дня. Це я на цьому виросла, благодаря тому я живу ще сьогодні. Ніяких врачей, ніяких нічого. Хоча на вулиці ще досить сонячно, проте погода буває оманливою, а отже є ризик застудитися. Зараз досить мінлива погода і людям треба однозначно тепліше одягатися, це основне. Не палити, не пити алкоголь, це є дуже важливий фактор. Чому? Тому що коли людина випиває, розширюються судини, відходить тепло від внутрішніх органів і людині відчувається, що вона і тепло, і добре, як багато людей думають зазвичай. Але насправді внутрішні органи не мають тепла і відбувається переохолодження. Наразі найефективніший спосіб вберегти свій організм – завчасно готуватися до холодів та виконувати ряд профілактичних засобів. Також важливим є те, що треба тепло одягатися. Багато їсти фруктів, овочів. Чому? Тому що це є такі загартовування організму. Ну, це є основні фактори. Багато рухатися, одягати рукавички, навіть в таку погоду, як зараз, одягати рукавички. Тому що перше, основне, що переохолоджується, це виступаючі кінцівки, ніс, вуха, пальці, загартовування, поступове відчуття тепла. Тобто людина має поступово роздягатися, переходити в легкий одяг, це є загартовування організму, умиватися холодною водою, пити багато рідини, це дуже важливо. Дбати про своє здоров'я потрібно не лише під час холодів, а завжди. Адже останні події вкотре довели, що це найголовніше у нашому житті.